Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. 2 години тому тимчасово окупованому Криму пролунали потужні вибухи, після чого виникла масштабна пожежа. Подія знову сталася в районі мису Фіоленд. Як повідомляють місцеві телеграм-канали, в районі мису побачили спалах, після чого пролунав вибух і почалась пожежа. Пізніше повідомили, що на мисі лунають періодичні вибухи. Вибухи і на горизонті щось горить на Фіоленті. В районі чути періодичні вибухи, ніби чомусь потрапили. Повідомляють очевидці в соцмережах. У мережі опублікували також фото та відео із місця вибуху. На кадрах видно, як у небо здіймається вогонь. Фіоленд – мис на Гераклейському півострові в південно-західній частині окупованого Криму. В Балаклавському районі Севастополя – західний край зовнішнього пасма Кримський гір, пише Вікіпедія. Як передають джерела, вибух трапився на одному із кораблів флоту РФ. Відразу після цього він своїм ходом покинув бухту. Мова йде про морський тральщик Валентін Пікуль. Не виключено, що удар наносився українськими підводними дронами. В той же час Міноборони РФ заявило, що Чорноморський флот провів навчання по ізоляції морського району. Тимчасово закрито для судноплавства з використанням кораблів та авіації. При цьому один з ракетних катерів ЧФРФ «Івановець» провів ракетні стрільби по кораблю-мішені, використовуючи надзвукові крилаті ракети П-270 «Москит». По суті, так рашисти продемонстрували один із сценаріїв тотальної війни на морі проти судноплавства до портів України з метою заблокувати вивіз продовольства з нашої країни морем. Тут окрему увагу варто звернути, власне, на факт, що російські військові планують використовувати для таких цілей ракетні катери під П-270 «Москит». Для початку уточнимо, що російський ракетний катер «Івановець» зі складу ЧФРФ належить до проєкту 12411, основним озброєнням яких є 4 ракети типу П-270 «Москит». В строю Чорноморського флоту наразі є 3 такі ракетні катери. В свою чергу П-270 «Москит» – це надзвукова крилата протикорабельна ракета, що має довжину корпусу аж 9,3 метри, розмах крил в польоті 2,1 метри. Стартова маса орієнтовно 3,9 тонн, зокрема маса БЧ 300 кг, де на вибухову речовину припадає 150 кг. Максимальна швидкість польоту при цьому складає до 2800 км на годину. Заявлена дальність стрільби від 10 до 90 км за умови польоту на малій висоті, до 250 км за умови націлювання ракети для польоту на великій висоті. За даними з відкритих джерел, виробництво ракет П-270 «Москит» тривало з 1984 по 2014 роки. Раніше рашисти в своїх публікаціях заявляли, що заявлений вище розкид по дальності стрільби П-270 «Москит» є суттєвим недоліком, хоча б тому, що якщо запустити цю ракету по траєкторії для польоту на великій висоті, до 250 км це робить цю ПКР вразливішою для засобів протиракетної оборони. Але схоже, що тепер російські військові можуть виходити із того, що Україна, як воююча держава, не має об'єктивної можливості на всі 100% прикрити від рашистських КР цивільне судноплавство в акваторії Чорного моря, що в свою чергу створює більш сприятливі умови для застосування П-270 «Москит». Окремо варто звернути увагу ще на такий момент. Міноборони РФ в своєму пропагандистському відео показало, що фіксація влучання ракет «Москит» в корабель-мішень відбувалась за допомогою БПЛА. Відповідно, у рашистів є усі можливості для моніторингу надводної обстановки, зокрема для чіткого розрізнення цивільних суден, що прямуватимуть до або з чорноморських портів України. Як раніше розповідав Defense Express, 19 липня 2023 року Міноборони РФ заявило, що з 00:00 годин 20 липня розглядатиме усі судна, що прямуватимуть до портів України як потенційні перевізники військових вантажів. У відповідь 20 липня 2023 року Міноборони України також заявило, що з 00:00 21 липня 2023 року всі судна, що прямуватимуть до портів на території РФ або тимчасово окуповані території України, як такі, що перевозять військові вантажі з усіма відповідними ризиками. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!